Наразі ми мали як? Всі виклики 103 отримала центральна районна лікарня, яка не підпорядкована центру, і вони ці виклики вже передавали нашій бригаді, і бригада виїжджала. По-перше, це затримка виклику, по-друге, бригада не завжди є на місці. Скільки дзвінків прийшло сюди? Скільки по них заявок записано? Бо може бути консультація або уточнення якесь. Ми бачимо ефективність робот бригади швидкої допомоги.